Завжди напружено, бо завжди проти течій. Завжди заслуханий музика, самота. Так без шляху, без батька, без предтечі, так навпростець, де спалює мета. Все чути, всім палать, єдиним болем бути, тим криком, що горить в кривавім стиску уст, і знать, що випало загаснути забутим, і з поменом кінця кісток народних хруст. Так вийшовши з глухого степу, зі тхань страждальної землі, вирізблюю німий життєпис на дикім камені століть. Так конструюю вічний образ на сірім цоколі часу, і мудрість протина, як кобра, гадючим зоренням красу. І розраховує, і шепоче, і виміряє кожен крок, лиш електрично палють очі крізь все мережево морок. Заплутуюсь густіш і гірше, під діамантовий гіпноз, і тільки бачу камні, вірші, і тільки чую гул погроз. І все боюсь, скінчиться термін, а я не скінчу завдання, і попливу один, без керми, у тьму вмираючого дня. Мушу випити келих до краю. Полиновий мед самоти, так нещадно, так я розгораю. Чи ж побачиш, почуєш ти? Недорізаним звіром вітер прориває в страшний простор. Там жито надовго збито, там чорним повітрям мор. А я мушу незморено, просто, смолоскипом тобі одній. Я кривавих шляхів апостол в голубі надвечірні дні.